Воду у Тернопільському ставі працівники міської санепідслужби періодично перевіряють із квітня до жовтня, зокрема за бактеріологічними, санітарно-хімічними та вірусологічними показниками. За результатами останніх лабораторних досліджень, які проводили на початку липня, епідеміологи виявили бактеріологічне забруднення. Це в таких контрольних точках, як в районі міського пляжу, так званого дальнього, в районі готелю «Чайка», в районі Моржатника, а також на виході річки Серед Тернопільського ставу і в районі впадіння Почечка з вулиці Чумацької. Виявили бактерії лактозопозитивної кишкової палички. Бактерії лактозопозитивної кишкової палички – це санітарний показник, що свідчить про природнє забруднення водойми. Патогенних збудників хвороб, таких як холера, дизентерія, сальмонельоз, золотистий стафілокок, виявлено не було. А причиною бактеріологічного забруднення, каже Галина Чайкіна, швидше за все є спека. Незважаючи на те, що це не патогенна флора, яка викликає якісь певні кишкові захворювання чи інші інфекційні захворювання, все ж Тернопільська міська санепідстанція не рекомендує в цей період купатися в зазначених місцях. Особливо треба бути уважними, звичайно, з маленькими дітками, людям, які мають понижений імунітет, це люди похилого віку, а також люди, які мають якісь мікротравми шкірних покривів. Питання бактеріологічного забруднення у міській санепідстанції на контролі. Зараз проводять додаткові дослідження води у Тернопільському ставі. Що стосується піску на пляжі, то за результатами останніх досліджень відхилень від санітарних норм не виявлено. Попри те, відпочивальники, які засмагають і купаються на дальньому пляжі Тернополя, тим, як його прибирають, вкрай незадоволені. Погано. Я взагалі перший раз на цьому пляжі, завжди на ближньому. Це дуже погано. Стан ужасний. Це грязь. Не прибрано, грязь, мусор кругом. Не почищене озеро взагалі. Якщо до сезону відкриття пляжу, то взагалі стан ужасний. Міська влада погоджується, що стан дальнього пляжу Тернополя не найкращий, тому готові навіть сьогодні дозволити підприємцям створити там заклади громадського харчування, поставити намети та атракціони. Вони ж у свою чергу дбатимуть, аби пляж постійно прибирали. Ми на це готові, але ж має бути не тільки бажання міської влади це зробити, самі підприємці, які беруть в оренду, ми повинні бути до цього готові. Тому бачимо, що сьогодні стан не є найкращому стані. Якщо б завтра було звернення від підприємців, які гарантують, що вони зможуть забезпечити утримання пляжу в кращому стані, ніж є на сьогоднішній день, ми це готові розглядати, ми готові зробити все, щоб резервувати угоду сьогоднішнім орендарем, а передати тому, хто може забезпечити кращі умови.